Усім привіт! Знаєте, ви нас просили і ми це зробили. Наступний герой, як ви вже побачили з назви, це Т-150. Він став одним з найпізнавальніших тракторів не лише в Україні, але й в країнах близького зарубіжжя. А ви ставте вподобайки та пропонуйте наступні теми для відео. Став наш герой справжньою легендою, суперзіркою, таким собі Ален Делоном українського тракторобудівництва. Трактором, який протягом багатьох років був основним на конвеєрі Харківського тракторного заводу і став основою для подальших моделей. Так, це він. Вітайте легенду, трактор Т-150. Перша поява Т-150 – колісний варіант. Відбулась далекого 1967 року. Саме тоді заводом було виготовлено перший дослідний зразок, який у 1971 році після успішних випробувань було прийнято у виробництво. Новий трактор мав наступні габарити. Довжина 5 метрів 73,5 см, висота 3 метри 16,5 см і ширина 2 метри 34 см. Споряджена маса трактора склала 8 тонн 700 кг. Завдяки невеликій колісній базі 2 метри 86 см та особливості поворотного механізму трактора є надзвичайно маневреним і достатньо компактним як для свого класу. Витрати пального складають 185 грам пального на одну кінську силу в годину. Щодо конструкції, то Т-150 повнопривідний, задній міст постійно ведучий, а передній вмикається чи вимикається за допомогою важеля роздавальної коробки. Двигун розміщений спереду, а кабіна посередині. Основа 150-го складалась з двох напіврам лонжеронного типу, з'єднаних між собою за допомогою двохплощинного шарніра. До передньої напіврами кріпився двигун, коробка передач і кабіна, а до задньої – навісне обладнання. Передня підвіска трактора ресорна, а задня – жорстка. Керування 150-го здійснюється за допомогою двох гідроциліндрів, які повертають напіврами відносно вертикального шарніра. Трактор обладнаний дизельним V-подібним шестициліндровим двигуном SMD-62 об'ємом 11 літрів з турбонаддувом та потужністю 165 кінських сил. Приводився в дію мотор за допомогою двохтактного бензинового двигуна, який в свою чергу запускався електростартером або смиканням шнурка, намотаного на приводний шків. Пізніші модифікації обладнувались шестициліндровим V-подібним двигуном YAMZ-236. З потужністю 170 кінських сил без турбонаддуву. Запуск здійснювався електростартером. Коробка передач трактора механічна з окремою гідросистемою та масляним насосом. Свої окремі гідросистеми мають також редуктор валу відбору потужності та рульовий механізм. Коробка чотиридіапазонна, робочий хід, понижений, транспортний та задній хід. Трактор досягає швидкості у 30 км за годину. А на понижені передачі може рухати з мінімальною швидкістю у 3,5 км в годину. На Т-150-му встановлювалась пневматична гальмівна система барабанного типу з можливістю гальмування за допомогою причепів і напівпричепів. Кабіна трактора двомісна, цільнометалічна, досить простора і з хорошим оглядом. Має покращену пило- і шумоізоляцію, а також низький рівень вібрації. Для комфортної роботи в будь-яку пору року трактор обладнувався автономною пічкою та системою кондиціонування. Щодо системи управління, то вони розміщені досить ергономічно і до них не потрібно дотягуватись. Майже всі органи керування і перемикання розміщені перед водійським сидінням. Зокрема, педалі гальм, сцеплення, акселератор, важіль управління паливним насосом високого тиску, перемикання діапазонів коробки передач, а також важелі переднього моста, насоса та гідросистеми навісного обладнання і важіль стоянкового гальма. На панелі приладів розміщені спідометр, показник рівня палива, температури та тиску масла в моторі. Особливістю кабіни були також взаємозамінні двері, які зі сторони водія відкривались традиційно за ходом руху, а зі сторони пасажира – в протилежну сторону. Також на дверях встановлено важелі для ручного опускання і піднімання дверних склопанелей. Задом до кабіни кріпиться бак об'ємом 430 літрів, що забезпечує трактор хорошою
автономністю. Кабіни модернізованих Т-150 обладнувались каркасом жорсткості, який захищав водія і пасажира під час перекидання трактора. Як на свій час, кабіна Т-150 була надзвичайно технологічною і однією з найкращих серед усіх тракторів того часу. Та й взагалі конструкція всього трактора Т-150, розробленого на базі Т-125 харківськими інженерами під проводом генерального конструктора Бориса Кашуби, виявилась дуже вдалою. Переднє розміщення мотору і кабіни посередині звільнило додаткову площадку над заднім мостом, що забезпечило розширення спектру причіпного і навісного обладнання, повний привід, високий кліренс, а також встановлення великих широкопрофільних коліс, однакових на двох мостах, давало Т-150-му хорошу прохідність в польових умовах та на розбитих ґрунтових дорогах. Трактор з легкістю міг долати підйоми з крутизною 30 градусів і невеликі водні перешкоди. Були навіть випадки, як трактор долав у брід ріку Дністер у верхній течії. Завдяки великій потужності трактор став універсальним і використовувався не лише у сільському господарстві під час оранки, культивації чи сівби, але й завдяки високій транспортній швидкості трактор регулярно використовувався для транспортування різноманітних вантажів за допомогою причепів, напівпричепів, тралерів та цистерн. Для виконання різноманітних завдань на основі Т-150 були створені спеціалізовані модифікації. Т-155 – модифікація, яка використовувалась у армії в якості артилерійського тягача. Т-155К – покращена версія все того ж артилерійського тягача, яка також використовувалась у інженерних військах як землерийна машина. Т-156 – фронтальний навантажувач, який обладнувався місткими ковшем об'ємом 1,3 кубічних метри. ЛТ-157 – спеціалізована версія, призначена для роботи у лісовому господарстві. Був обладнаний трелювальним чокером, лебідкою, щитом і відвалом. Додатково міг бути встановлений кліщовий захват. Кабіна цієї модифікації укріплювалась каркасом безпеки. Т-158 – промисловий колісний трактор для виконання спеціальних технологічних та транспортних завдань. Т-150КД – трактор з бульдозерним відвалом. Всі ці модифікації разом з базовим Т-150, зазнавши багатьох модернізацій, випускаються Харківським тракторним заводом вже близько 50 років. Ще одним яскравим свідченням вдалої конструкції трактора є успішне проходження тестування на міжнародному випробовувальному полігоні університету штата Небраска США в 1979 році. Крім того, Т-150 експортувався до багатьох країн світу, правда, під брендом «Білорусь», який був більш відомий на той час. Про це детальніше у одному з наших попередніх сюжетів про експортний Т-150. Були у Т-150 не лише позитивні характеристики, але й ряд недоліків. До них відносились неефективна робота радіатора, яка спричиняла перегрів двигуна, особливо при великих навантаженнях. Через велику масу трактора досить часто траплялись випадки застрягання на м'якому, перезволоженому ґрунті. Також слабким місцем іноді ставало шарнірне з'єднання напіврам, яке при зношенні і надмірних навантаженнях могло розриватись, спричиняючи розділення трактора напів. Та всі ці недоліки можна було легко нівелювати шляхом правильної експлуатації і вчасного технічного обслуговування. В цілому трактор Т-150 став надійним помічником у сільському господарстві і промисловості. Ресурсу цього силача вистачало не на одне покоління механізаторів. І завдяки талановитим інженерам ХТЗ цього трактора буде довге і успішне майбутнє. До нових зустрічей! Все буде наша Україна!